Протягом дня російсько-окупаційні війська продовжили обстріл наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському зі 120 та 82 мм мінометів вони вели вогонь по Широкиному, Лебединському, Талаківці та Водяному. Новотроїцьке обстріляли з гранатометів, а Широкине з озброєння БМП. Поблизу Водяного бойовики атакували наші позиції, однак після відкриття вогню відповідь відступили. На Донецькому напрямку зі 152-мм артилерії були обстріляні наші позиції в районі Красного Пахаря. Вогонь 122-мм артилерії, мінометів, озброєння БМП та великокаліберних кулеметів зафіксовано в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. З мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем були обстріляні Авдіївка та Верхня Торецьке. Зі 152-мм артилерії окупанти вкотре обстріляли населений пункт Миронівка. Тричі бойовики намагалися атакувати наші позиції в районі Світлодарської дуги та кожного разу змушені були, забираючи поранених, відступати. На Луганському напрямку під вогонь 120-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї потрапили Троїцьке та Новоолександрівка. Загалом з опівночі зафіксовано 30 обстрілів, з них 2 по населеному пункту.